слово співала наш художній керівник, аранжувальник та хормейстер Ольга Токар. Андрій Попруга та театр пісні «Джерела». Для вас звучить. Театр пісні «Джерела». Обласні обласні, ваші овації. Глядачі просять іще. А ми і не підемо, ми хочемо ще заспівати. А можна ще заспівати? Супер, спасибі. Та що би нам, не сумувати? Треба пісню заспівати. Так, щоб серце звеселити. І живіт не загубити. Дорогі друзі, для вас зараз звучать наші найпопулярніші. Я думаю, що багато тут колективів і артистів, які співають цей наш віночок українських народних пісень. Поїхали! Щорньочка,
Нашій країні всім нам. І нехай гарний шлях до вас розстеляє.